Соціальні мережі помітили, що ви декілька разів повторили під час погоджувальної ради тезу про епоху бідності, епоху жадібності. Мовляв, Олег Валерійович підтримує Володимира Олександровича? Олег Валерійович підтримує, щоб українці жили в своїй країні достойно, щоб в нас була сильна країна. Щоб в нас була сильна країна із сильною економікою, де люди зможуть працювати, заробляти і не шукати кращої долі по закордонах. Я попереджаю і новообраного президента Зеленського, і громадян України, що система, яка отримала нокаут, ця система жадібності, система бідності, яку ми разом усі нокаутували на президентських виборах, якщо цю систему не добить, вона може відродитися. Саме тому ми пропонуємо план дій, як добити цю систему жадібності. В першу чергу, це встановлення механізмів відповідальності. Закон про імпічмент президента України. Ми цей закон зареєстрували в 2014 році. Я багато разів на цю тему говорив з президентом Порошенком, переконував його в необхідності підтримати цей закон. Він боявся його підтримати, тому що, очевидно, думав, що першим буде клієнтом процедури імпічменту. Я переконаний, що сьогодні є унікальний шанс, вікно можливостей, історична можливість вперше за 30 років незалежності прийняти закон про відповідальність президента України, щоб незалежно від того, хто обіймає президентську посаду, щоб він був підконтрольний перед громадянами, перед суспільством і щоб він був рівний перед законом, як будь-яка людина в Україні.